Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Слава Україні, слава українським силам оборони. Вітання усім, хто приєднується до нашого ефіру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години, як і двох наступних, для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Цю нашу ефірну годину присвячуємо з вами сповна тим циркам, які росіяни влаштовують і на території своєї країни, агресорки, і на тимчасово окупованих територіях України. Псевдовибори, так, отой процес, який на Росії помилково називають голосуванням, будуть змінювати російського диктатора Путіна на Путіна, очевидно, бо інших виборів у них немає, вони не створили собі таких обставин, у яких можна обирати. Тож давайте оглянемо усі найважливіші деталі, які є відомими станом на цей момент. У Латвії оштрафували двох агресивних учасників виборів президента Росії. Про це повідомляє видання «Делфі». Після перевірки та оформлення адміністративного штрафу їх відпустили. Також вони мали діючі дозволи на перебування у Латвії. Нагадаю, у п'ятницю вранці, незадовго до 9-ї, кілька людей зібралися біля посольства Росії з наміром брати участь у голосуванні, хоча цього не можна робити в Латвії до неділі. Для встановлення осіб поліцейські провели перевірку документів. Двоє людей проігнорували вимогу посадових осіб пред'явити документи, стали агресивними, чинили опір, впали на землю і голосно кричали. Знаєте, все в стилі росіян. Їх затримали та доставили в управління поліції для подальших процесуальних дій. Відтак, на міжнародній арені, що гуде про псевдовибори в Російській Федерації, залишаємося разом із вами. Очільники комітетів закордонних справ 20 держав зробили спільну заяву про нелегітимність так званих виборів Кремля на тимчасово окупованих територіях України. Про це заявив парламентарій Литви Жегімантас Павільоніс. В одному оприлюдненому документі очільники комітетів наголосили, що проведення цих виборів на окупованих Росією українських територіях є грубим порушенням міжнародного права, принципів статуту ООН, а також територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України. Вони назвали так звані вибори черговою провокацією з боку Росії та спробою легітимізувати тимчасову окупацію українських територій. Тим часом у регіонах, що зараз під контролем Кремля, справді тривають так звані голосування за Путіна. Наприклад, на Луганщині ще до початку волевиявлення у так званій ЛНР окреслили показники явки на виборах президента Російської Федерації. Заявили, що під час побудинкової агітації нібито обійшли понад 611 тисяч домоволодінь, що становить 94% від загальної кількості, і більше 90% опитаних начебто погодилися віддати свої голоси. За 4 дні до строкового голосування на окупованій Луганщині участь у цьому заході, за даними ЦВК РФ, взяли понад 326 тисяч осіб. Дострокові вибори проводилися виключно на прифронтових територіях і населених пунктах, куди важко дістатися, але бюлетені туди якось доставили. Цифра близька до кількості населення громад, що опинилися в окупації у 2022 році разом із дітьми. На Херсонщині тим часом у рамках цирків навколо зміни Путіна на Путіна місцевий гауляйтер Володимир Сальдо теж влаштовує пропагандистські вистави. Цього разу для начебто міжнародних спостерігачів. Чому кажу начебто? Бо звісно, що ті, хто приїхав на тимчасово окуповані території, послушні та лояльні візитери Кремля. І от Сальдо понатикував їм на карту регіону, повсміхався і навіть розповідає про те, що, цитую, «Херсонці твердо рішили бити в місті з Росією». Думаю, тут більше демократії, ніж у Франції, наприклад. Коли я бачу людей у центрі, думаю, що вони щасливі і вільні. Напевно, російські гроші трошки притупили зір, слух і відчуття. Фрідом каже, цікаво, чи бачив він підвали катівні своєї нової улюбленої країни. Треба це відео показати Еммануелю Макрону, просто щоб він, м'яко кажучи, здивувався. А я ж тим часом нагадаю, напередодні пропагандистського фарсу під назвою «Вибори президента Російської Федерації» на тимчасово окупованих територіях росіяни почали вивчати сторінки місцевих мешканців у соцмережах. Про це повідомляв Центр національного спротиву. При окупаційних адміністраціях були створені моніторингові групи, які досліджують пости лідерів думок в різних галузях щодо їх позицій. Кожен тиждень звіт з такими особами та поміткою щодо тональності їх висловів відправляється далі.
Таким чином росіяни хочуть не допустити дезінформації перед виборами і заглушити всіх незгодних. Населення, яке залишилося на цих територіях, не проявляє інтересу до псевдовиборів, тож росіяни намагаються розтягувати так звані голосування на тижні, аби можна було пояснити порожні дільниці та їхню малу кількість. Зробити свій вибір без вибору дозволили без паспортів, адже місцеві саботують процес паспортизації. Окупанти запровадили примусове голосування за місцем проживання, яке відбувається в присутності російських бойовиків під час обходу окупантами будинків і занесення тих, хто не планує йти до дільниці так званої, у списки нелояльних мешканців з подальшими наслідками. Як примусове голосування відбувається у Маріуполі і що про це намагається розповідати російська пропаганда, дивімося далі. Голосование в помещении. Предварительно было досрочное голосование с 10 по 14 марта. Это организовано в новых регионах для того, чтобы избежать скопления людей и обеспечить безопасность. Все 5 дней досрочного голосования прошли спокойно, без нарушений. И благодарили люди даже со слезами на глазах. Как вообще обстановка в городе вот сейчас в эти дни? Очень все спокойно, благодаря Росгвардии и ОМОНу, все очень спокойно, обеспечена безопасность, все хорошо. С каким настроением пришли сегодня? С отличным. Я надеюсь, что будет закончено с успехом то, что начато. Вот. И жду, конечно, улучшений, потому что у нас уже идут улучшения, так что все хорошо. Все восстанавливается, входит в свое русло, как и было, и даже лучше. Я не знаю, як у деяких учасників російської пропаганди повертається язик називати те, що росіяни зробили з Маріуполем, улученнями, тому що місто вони буквально знесли із лиця землі, як низку інших населених пунктів в Україні. Бо якщо ми з вами подивимося на Сєвєродонецьк, на Рубіжне, що на Луганщині, якщо ми подивимося на той же Маріуполь, Авдіївку, Бахмут, що на Донеччині, то от стиль в окупантів завжди однаковий. Прийти, принести біду, розруху, перетворити багатолюдне місто просто на пустку і потім на основі цього на кістках пострибати і порозповідати про місцевих мешканців, які розповідають там про улучшення. Якесь. Ну, гаразд, гаразд. Ліричні висновки відкидаємо в бік. І детальніше про ситуацію на тимчасово окупованих територіях і так звані вибори. Говоримо далі із правозахисником Павлом Лисянським. Пане Павле, вітання вам і дякую, що традиційно приєднуєтеся до наших ефірів. Да, вітаю, пані Софія. Як зараз відбуваються так звані вибори на тимчасово окупованих територіях? Поділіться, будь ласка, з нами от загальною інформацією, перш за все, яка відома з різних областей. Дивіться, ну, по-перше, можна зробити висновок об'єктивний, да, що місцеві мешканці не підтримали проведення псевдовиборів на окупованих територіях, і вони масово не приходять на так звані виборчі дільниці. Що, ну, і окупант застосував наступну технологію. Тобто вони почали масово приходити до мешканців окупованих, да, територій. Але це виражається не тільки в тим, що вони з збройними там представниками окупантів ходили там по домівках. Ну, наприклад, була така ситуація, коли вони пустили автобус. На автобусі написали дільниця номер 1. І цей автобус по місту, ось бачу там 2-3 людини, вони зупиняються, я ще не опублікував, у мене є фото. Тобто вони зупиняються, відкривають, заганяють в автобус людей, змушують голосувати. І так вони на протязі дня, розумієте? Тобто, ну, про що тут казати? Це такий ось, ну, знаєте, я не думаю, що хтось думав колись, що таке можливо. Да. Потім підприємства. Загалом за весь час окупації ось постійно підприємців приводили на виборчі дільниці. Мається на увазі робітників. А цього разу ні. Цього разу ніхто, ну, навіть не вирішили ризикувати. Прийшли на підприємство, встановили урни на видному місці, да, і прогнали, да, під камерами всіх робітників.
Тобто такого, як було раніше, що вони проводять робітників на так звані виборчі дільниці, такого вже теж немає, да, відповідно. І тому питання, ну, питання в тому, що ви зараз не побачите, ось ви там в Маріуполі показували кадри, не побачите фото або відео окупантів, де є там, ну, знаєте, велика кількість людей на виборчій дільниці. Ні, такого нема. Вони те, що можуть зігнати там, це мізер, да, відповідно. Взяти коментар у якихось, скажімо так, маргінальних прихильників «Руського міра» і все. Тому питання, ну, тому картина, ну, загалом вона ось така, яку я розповів, бо по всім окупованим територіям. Центр протидії дезінформації нещодавно повідомляв, цитую, на Донеччині триває дострокове голосування російських гастролерів, які приїхали на тимчасово окуповані території працювати в адміністраціях, школах і лікарнях. Дострокове голосування – це оте, яке відбувалося до п'ятниці, до офіційного початку псевдовиборів. Саме їхні бюлетені стануть основою для імітації високої явки. На вашу думку, навіщо взагалі ось ця імітація високої явки на тимчасово окупованих територіях, зважаючи на той факт, що якби на Росії чи на тимчасово окупованих територіях проголосувати прийшов один росіянин чи один адепт «Руського міра», все одно би показували явку 120% і все одно Путін би переміг Путіна? Ну, по-перше, я б ще додав те, що до дострокового голосування було дострокове голосування на окупованих територіях цих членів окупаційних формувань масово, яке почалося ще з 24-25 лютого по всім тимчасово окупованим територіям, да, відповідно. І загалом саме більшість на них, тому що більше всього там зараз таких лояльних, це якраз ось, ну, вони. Щодо того питання, що ви завдали, останні виступи Путіна, згадайте, там такі ж, як ми, там такі ж русські і таке інше, да, відповідно. Зізнатися російська пропаганда в тому, що там на сьогоднішній день немає людей, або люди є, але вони навіть там в, ну, там, скажімо, сумою 20% не хочуть приходити на псевдовибори на окупованих територіях, тому що не підтримують окупаційний режим. Пропаганда не може, тому що тоді виявиться, що вони вторглися на територію, да, тобто пропаганда зізнається, що вторглися на територію до людей, які не хочуть бачити окупантів там, де вони є. І тому окупанти намагаються не просто сфальсифікувати вибори, а утворити такий, скажімо, всебічну підтримку місцевих мешканців, да, на окупованих територіях, по суті якої, ну, просто немає. От, пане Павле, на вашу думку, і згідно з інформацією, яку ви отримуєте, у яких регіонах, на яких тимчасово окупованих територіях є найбільш напружена ситуація у зв'язку з псевдовиборами? Ви знаєте, ну, взяти окремий такий регіон, ну, я би не взяв, тому що, ну, питання в наступному. Дивіться, окупанти замовили 4 мільйони, більше 4 мільйонів бюлетенів на окупованих територіях на всіх псевдовиборах. Більше 4 мільйонів. Нещодавно вони доповідали, що паспортизували 90% населення на окупованих територіях, і за їх даними це 2 мільйони 200 людей. Розумієте? Тобто питання, а де ще 2 мільйони людей? Тобто, ну, і на які ви замовили бюлетені? І питання в тому, що якщо ми беремо явку людей, то вона критична для окупантів на всій тимчасово окупованій території України. Да? Якщо брати, скажімо, ну, там, підтримку тих, хто прийшов і хто не прийшов, то, скажімо так, міста до міста, які знаходяться на окупованій частині Луганської, Донецької області і в Криму подалі від лінії фронту, подалі від лінії фронту, які були окуповані в 2014 році, там для окупантів більш благоприятне становище, ніж на всіх інших містах.
Чи є великий масив російської пропаганди щодо псевдовиборів президента Російської Федерації, яка от стосується саме місцевих? Бо ми бачили велику кількість матеріалів від російських пропагандистів, яка розрахована, очевидно, на їхнє російське населення, от показати, що начебто черги, всі голосують за Володимира Путіна, всі насолоджуються тим, що російські війська прийшли і знищили їхні міста і села. Але от чи є дезінформація, яка скерована безпосередньо на місцевих жителів? Дивіться, вони зараз дуже потужно вичистили інформаційний простір, тому що є внутрішній наказ ФСБ, який регламентує, що можна показувати у відкритих джерелах, а що не можна. І відповідно вони відразу інкримінують. Ну, якщо хтось починає, скажімо так, висказувати невдоволення на окупованих територіях з місцевих мешканців, відразу йому інкримінують статтю про дискредитацію. Відповідно. Проте дуже багато людей невдоволених, тому що вони дуже багатьом закрили в'їзд на окуповані території, навіть ті, хто підтримував російський мір колись, да, у кого був паспорт ДНР, ЛНР, вони не змогли в'їхати через КПП Шереметьєва на доокупованих територіях. Їм в'їзд закрили на мінімум на 5 років. Вони повіджимали майно зараз, дуже багато майна вони повіджимали через рішення судів. Вони, ну дивіться, вони віджимали раніше майно, да, а зараз вони почали це майно, яке віджимали, легалізовувати через рішення російських судів, для того, щоб у людей не були змога навіть за їх законодавством віджати це майно у окупантів. Ну, у силовиків, там, у таке інше, да, тобто. І такого дуже-дуже багато. Багато людей виїхало просто виїхало звідти, тому що бояться, що після цих псевдовиборів буде мобілізація, да, яка була у 2022 році на тимчасово окупованих територіях України, відповідно. І тому дуже людей, ну, багато невдоволених. Все, що вони собі дозволяють, це написати коментарі в соціальних мережах, або, скажімо так, скандалити непублічно в окупаційних органах влади на захоплених територіях. От, пане Павле, чи могли б ми з вами цю тему трохи продовжити? От ви зачепили Бананові республіки, ЛДНР, у яких адепти руського міра, на жаль, були ще з 2014 року. Що загалом відомо про життя так званих еліт Донецької та Луганської області, які раніше підтримували окупацію Росією частини українських територій, зрештою отримали, можливо, якісь посади, отримали якісь тимчасові блага. Чи залишаються вони зараз? Бо ми з вами неодноразово говорили про те, що росіяни намагаються перебрати на себе повний контроль. На сьогоднішній день там вони... Ну, на сьогоднішній день вони повністю зачищають людей, які їм добре слугували з 2014 року. Тобто вони зачищають там керівників окупаційних адміністрацій міст, керівників силових установ в містах, знову ж таки. Все, що вони можуть залишити за окупантами, це на сьогоднішній день. Це поки що народні ради, так звані народні ради, які залишаються за місцевими десь приблизно на 50%. А місцевих окупантів вони називають криптобандерівцями. Да, навіть зараз вони називають криптобандерівцями, і вони їх не поважають. І при, скажімо так, будь-якої можливості, вони пишуть там якісь доповідні записки, да, відповідно ФСБ або інший силовий орган окупанта їх заарештовує. Там так був заарештований начальник ФСІН ЛНР, головний по тюрмам, да, так званої ЛНР, це Череповський, да, так був знятий мер Луганська. Зараз ходять чутки, що почали ходити чутки, що змінять Пушиліна на Жогу. Ну, там такі, тобто, ці окупантські розклади. Ну, ви знаєте, я думаю, що нашим глядачам це не досить цікаво. Принцип тут один. Окупанти використовують зрадників і потім їх просто викидують. Да, відповідно. І оці нам, знаєте, окупаційні окупантські розклади, там, які відбуваються, їх потрібно тільки фіксувати для того, щоб
злодії не змогли уйти від покарання за здійснені злочини від для України, да, тому що вони були на окупаційних посадах, вони віддавали накази, вбивали місцевих, руйнували міста, і потім, да, їх кудись звільнили, вони можуть десь інформаційно там сховатися, ми цього не повинні допустити. Тому і відстежуємо кожне таке перетинання. А загалом ці території, ще, да, те, що цікаво, нещодавно я проаналізував суддівську владу, да, тобто на окупантів, суддівську владу окупантів. Так я вам хочу сказати, що там тільки 10% місцевих окупантських суддів, да, тобто 10% колаборанти. Всі інші – це громадяни Російської Федерації, там, скажімо, помічник судді з Єкатеринбурга відправили суддею на окуповану територію, суддя, який отримав догану, відправили, тобто збирають самих гірших з Російської Федерації, але вкрай не довіряють місцевим колаборантам, які колись зрадили Україну. От, пане Павле, якщо з вами ще трохи продовжимо цю тему, як ви бачите майбутнє тимчасово окупованих територій після псевдовиборів президента Російської Федерації? Очевидно, що колаборанти, гауляйтери із 2014 року, із 2022 року мали певні блага, які повсякчас скорочувалися після псевдовиборів. Були ж вибори так звані у вересні 2023 року, начебто, так, на Російській Федерації, і відбувалися вони також і на тимчасово окупованих територіях України, а згодом лещата Кремля починали зжиматися. Чи будуть чергові обмеження, черговий тиск після ось цих голосувань, які тривають зараз? Безумовно, ситуація стане тільки гірше. На жаль, для людей, для місцевих мешканців, з боку окупаційних адміністрацій, з боку силовиків окупанта. Для місцевих мешканців буде застосовуватися примус у всьому. Перш за все, це примусова мобілізація, да, відповідно. В принципі, місцеві це повинні відчувати, вони мені так і кажуть, що те, як ось їх зараз використовують на цих псевдовиборах, коли вони не хочуть голосувати і їх змушують, да, вони розуміють, що буде після цих псевдовиборів. Ну і загалом, на жаль, завдяки військовому агресору Російської Федерації, життя на тимчасово окупованих територіях для звичайних людей, ну, наразі є просто, ну, неможливою. Забирають паспорт, забрали там роботу, забирають дітей, готують місцеве населення, місцевих дітей до майбутніх військових конфліктів, промивають голову військовою пропагандою. Тому ситуація там буде, на жаль, ну, тільки погіршуватися. Це як порівнювати пацієнта, який захворів смертельною хворобою і який не лікується. От, пане Павле, і ще цю тему хочу з вами продовжити, ту, яку ви зачепили наприкінці своєї відповіді, вона про політичну ідеологію, яку намагається запхати в голови українських дітей. Ми з вами неодноразово говорили на цю тему, але насправді за час повномасштабного вторгнення нічого, в принципі, не змінюється. Росіяни і надалі намагаються мілітаризувати українських дітей і віднадити їх від української ідеології, від своєї батьківщини тощо. Що відомо про ці процеси і наскільки активними вони стали упродовж останнього часу? Дивіться, крім військової мілітаризації, окупанти проводять ще й політичну освіту серед дітей. Останній час зафіксовано, що ця освіта, вона направлена на імперіалізм. Да, відповідно, вони просувають серед дітей, серед політичної освіти ідеологію імперіалізму. Вони чомусь активно почали критикувати ліві політичні погляди, хоча б на Росії це завжди було, напротязі років Росія залишалася таким оплотом лівої ідеології, да, тобто відповідно, у них навіть зараз були загони під час військової агресії, так званих боротьби, да, проти, ну, як вони казали, проти імперіалістів, да, тобто вони збирали там з Бразилії, там з інших країн таких лівонаправлених радикалів для того, щоб приймати участь у військовій агресії проти України.
Зараз навпаки, вони ретранслюють такі там меседжі, що лівий радикалізм – це плохо, загалом Радянський Союз – це погано, відповідно, і єдина правильна ідеологія – це імперіалізм. Ну, в принципі, скажімо так, ну, це процес такий нормальний для фашистів, да, відповідно. Тобто спочатку вони говорили, що будуть там захищати соціально-економічні права, потім під це піддавали національні інтереси, потім це все поєднували, да, відповідно. І потім вже там імперія, там всесвітнє господство і таке інше. Так само і тут, да, відповідно, те, що ми бачимо. Намагаються говорити, що життя людини – це не може. Це неважливо, головне – це загальна державна мета, що головне – ті території, які були захоплені, да, і відповідно вони вкладають дітям в голову про здійснення світопорядку такий, як потрібен Російській Федерації, тобто Російській імперії, тобто відновити контроль над всіма територіями, які входили в склад Російської імперії. Да? Це, я кажу, те, що розказують їм так звані вчителі, які нам розказують, що їх заставляють казати, ну, дітям, підводити дітей до цих, що це було наше, це було наше, тепер час це забрати. Да. Тому політична освіта виключно направлена на це. Не на демократію, не на свободу слова, не на вибори, не на те, як пояснити дитині, що вона може там згодом обирати, щоб приймала участь. А політична освіта направлена на те, що ці діти повинні становитися солдатами імперіалістського диктаторського режиму Кремля для того, щоб приймати участь в заходах, який оголосить Кремль, військова агресія чи захоплення території. То і таке інше. Тобто, ну, справжній терористично-фашистський режим. От, пане Павле, якою є ваша думка стосовно реакції міжнародних організацій та низки країн, які зараз підтримують Україну? Чи достатньо уваги привернуто от саме до цієї теми? Тому що війна триває, росіяни скоюють воєнні злочини вже ледь чи не кожного дня. Але насправді мілітаризація дітей – це те, що згодом доведеться викорінювати роками, якщо взагалі вдасться це зробити. Ні, недостатньо роблять. Ну, дуже просто. В Російській Федерації заборонили всі міжнародні організації, наприклад, Німеччини. Там раніше були фонд Конрада Денавера, фонд Фрідріха Еберта, фонд Рози Люксембург, да, відповідно, в Російській Федерації. Їх заборонили. Да, відповідно. А ось, наприклад, відділення російських центрів в Німеччині не заборонили, працюють. І потім дивуються, а чому політика Російської Федерації сприймається в інших країнах і знаходить підтримку серед людей. Так само і в інших країнах. Оці російські центри – це виконавчі партнери фонду «Руський мір» є в 52 країнах світу. А крім того, ще є «Руські дома» через Россотрудничество. А крім того, ще є російські координаційні ради російських співвітчизників по іншим країнам, які йдуть від дипломатичних установ Російської Федерації. І, відповідно, вони, це все працює, через те йдуть кошти, да? І потім в країнах дивуються, чому ж так, ми їх там не заборонили, вони нас не заборонили, і Захід не чують громадяни Російської Федерації, а мешканці європейських країн, ну, ми бачимо, да, там, хто там в Польщі виходить з плакатом Путіна, да? Питання ж потрібно задати, чому він виходив там, або за гроші, або пропагандою отруївся. Якщо отруївся, то яким чином вона до нього дійшла? Потрібно ж це бачити і розуміти, звідки вона виходить. Тому я вважаю, що недостатньо і в країнах Європейського Союзу, і, зокрема, міжнародні організації, вони повинні зробити роботу над помилками, заборонити оці ідеологічні, в лапках кажу, організації Російської Федерації, диктатора Кремля, для того, щоб зменшити вплив Російської Федерації на своїх мешканців і загалом на політичні процеси, які приймаються в цих країнах.
Пане Павле, завершальна тема нашої з вами розмови, і стосується вона паспортизації, яка триває упродовж тривалого часу. Це примусовий процес на тимчасово окупованих територіях. І, звісно, напередодні псевдовиборів президента Російської Федерації він лише посилився. Якою ситуація із паспортизацією є зараз, зважаючи, бодай, на той факт, що росіяни навіть дозволили голосувати і без паспортів? І друга частина питання – це що станом на зараз Східна правозахисна група рекомендує українцям на тимчасово окупованих територіях от у зв'язку з паспортизацією? Пані Софія, розумієте, в чому тут ситуація з паспортом? Для того, щоб паспортизувати, потрібні люди на окупованих територіях. А людей нема. Тут ось в чому питання. Вони практично знищили той людський потенціал окупанти, який був на тимчасово окупованих територіях. Ми пам'ятаємо ще, скажімо, до повномасштабного вторгнення 2014 року, там Луганська, Донецька область, це були самі густонаселені області, да, які голосували, які давали там результати, там було завжди жило найбільша кількість людей. Зараз навпаки. Зараз настільки навпаки, що там ці території тримаються тільки із-за тих людей, які залишилися там в меншості працювати там в окупаційних адміністраціях, частина на підприємствах, які, скажімо так, працюють на 10%, відповідно, і працює там така ж кількість людей від загальної чисельності, розумієте? І, відповідно, людей там нема. Вони ж, коли рахують там 2 мільйони, ми там паспортизували, вони рахують той мільйон, який був виданий паспортів з 2019 року. Розумієте? А в 2019 році була закриття шахт примусово, да, відповідно, і частина людей виїхала через трудову міграцію ще тоді. А там була пандемія, а там загалом погані там лікарі, погане там лікування людей, да, відповідно, і там люди вмирають дуже, дуже часто. І кількість населення через ці фактори, вона зменшилась. І тому на сьогоднішній день все, що можуть робити окупанти, це вони за якимось там указом Путіна, який знову-таки там щось спрощує, видає паспорти людям, дітям до 14 років. Оце максимум, що вони можуть зробити. Інше питання в тому, що вони, крім того, з січня 2024 року запустили механізм паспортизації українців, які знаходяться в країнах Європи. Да, вони так зробили. Це був такий указ для того, щоб таким чином теж виконувати обіцянки перед диктатором, що ось ми паспортизуємо. Вони навіть вже почали і так робити. Вони запустили цей механізм. Ми проінформували ще в січні про це наших міжнародних партнерів, через кого це буде, через як це буде. Тобто таким чином вони намагаються українців паспортизувати вже в Європі. Проте на окупованих територіях вони не в змозі там паспортизувати в тої кількості, якою вони заявили, тому що просто людей нема, вбили людей. Загалом резюме медиків, науковців, які працюють на окупантів, що якщо ситуація буде в них така ж сама, як зараз, це вони самі, в мене документи є, то населення там зникне через 55-60 років. Єстественним способом. Тобто без війни, без нічого, якщо так зараз, як і буде, то населення там перестане існувати. В мене є документ, це їх бачення, знову ж таки кажу. А я так розумію, що вони ще і приукрасили трошечки, що ситуація там ще гірша. На жаль, важкою залишається ситуація на тимчасово окупованих територіях. І, на жаль, направду, міжнародна спільнота поки що не звертає уваги на пропаганду і на злочинні дії Росії у цьому полі. Пане Павле, я дякую вам за цю розмову. Павло Лисянський, засновник Східної правозахисної групи, був з нами на прямому зв'язку. Ми ж продовжуємо тему псевдовиборів на Росії далі. Русські не здаються. Чули таку фразу? Ви, напевно, можете думати, що йдеться про якийсь там бойовий дух? Ні. Русські не здаються. Придумувати тупі, безглузді речі і реалізовувати їх наяву. Цього разу ми з вами говоримо про не таких, як всі росіян. Тамтешня псевдоопозиція теж пішла на вибори.
Давайте подивимося, як вони виступають проти війни і проти Путіна. Їх борьба. Просто зіпсувати бюлетень і жити далі під Путіним, під його кишеньковими управлінцями, під відсутністю благ у глибинках, але з великою кількістю загиблих військових на загарбницькій війні в Україні. Але, якщо ви зараз згадаєте, що вони самі додумались зіпсувати бюлетені, то ніт, їм створили спеціальний рандомайзер. ФБК, фонд боротьби з корупцією, це начебто опозиційний некомерційний фонд, яким раніше керував Олексій Навальний. Це зібрання політиків та активістів російських, які проти Путіна, знову ж таки, з приставкою «нібито». І на вибори вони придумали геніальний у лапках варіант – рандомайзер. Все. Ви думали, буде продовження? Будуть ідеї протестів, мітинги? А дзузьки? Буде рандомайзер, додаток, у якому можна подивитися, проголосувати за іншого кандидата, зіпсувати бюлетень чи зробити ще якусь абсолютно безглузду і непотрібну річ на голосуванні. Але якщо росіянин, який проти війни, як вони це називають, не хоче бавитися у випадковій відповіді, то для нього теж є варіант. Його придумала Юлія Навальна. Если вы совсем не видите смысла в голосовании, то вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой. Щоб ви собі розуміли, велика кількість людей по всьому світу донатить на ФБК, скидає їм гроші, скидає, щоб генії російської опозиції на ці кошти не влаштовували мітинги, не витягали політв'язнів з-за крат, не надавали прихисток тим, кого репресували. Ні, рандомайзер – або помовчати за шалені гроші прихильників російських лібералів. Думаю, Путін дуже злякається такого протесту. Просто в себе в бункері зніме шапочку з фольги і залиться гіркими слізьми. Витече весь ботокс. Горе то какое. Вони прийшли, постояли і спортили бюлетень і ушли. Як жить далі? Від ліричної та убогої частини про російську опозицію переходимо до реакції щодо виборів Путіна на Путіна у світі. Росія порушила норми і принципи міжнародного права, відтак це ставить під сумнів легітимність загальних підсумків так званих президентських голосувань. Про це вкотре заявив постпред України при ООН Сергій Кислиця на засіданні Ради безпеки. Далі слухаємо детальніше. Те, що зараз в Росії називається «виборами», не відповідає загальновизнаним демократичним принципам і стандартам. Це не має нічого спільного з вільним і справедливим волевиявленням народу. Це радше самопроголошення Путіна в стерильних умовах відсутності будь-якої конкуренції. Україна закликала міжнародну спільноту рішуче засудити незаконні спроби Росії імітувати президентські вибори на тимчасово окупованих територіях, утриматися від визнання їхніх результатів і запровадити санкції щодо осіб, причетних до їх організації та проведення. Путін перебуває при владі уже 24 роки, але не завдяки вільному волевиявленню народу, а шляхом маніпулювання російською конституцією, пропаганді, усунення політичної конкуренції та насильству, включаючи вбивства видатних незалежних політиків, наголосив постпред. Ми повторюємо, що подальше збереження агресивного і реваншистського режиму Путіна являє собою безпрецедентний виклик світові. Якщо його не зупинити, російський терор і хаос поширюватимуться далі, каже пан Кислиця. І зараз, на початку 2024 року, ці слова із запізненням надходять до світу. Тож видається, що зараз єдина опозиція до злочинного режиму Путіна – це українські сили оборони. До них, до речі, приєдналися і російські добровольці, що зараз протистоять загарбникам на полі бою і мають твердий намір звільнити Росію від диктатора. Легіон «Свобода Росії», Сибірський батальйон та російський добровольчий корпус заявили, що теж йдуть на вибори і знову почали рейд територіями країни-агресорки. Це і досі триває. Вони знищують військові потужності путінської влади і намагаються доносити до того населення правду про злочинні дії, що ті вчиняють в Україні. Але так звана опозиція, що вчора, нині й завтра прийшла постояти на виборчих дільницях, і це увесь їхній протест, такої думки не розділяє. Давайте послухаємо одного з них. Лично я, як такий час на лицо, скажімо так, готов прямо заявити, що Російський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії і Сибірський батальйон являються воєнними преступниками.
Ну, бо, звісно, прийти і постояти на дільниці і витратити купу коштів на безкорисний додаток – це не те саме, що взяти зброю до рук і справді становити загрозу для воєнних злочинців. Російська псевдоопозиція намагається догодити режиму, проти якого начебто бореться. Саме тому, коли ми з вами говоримо про колективну відповідальність, ми маємо на увазі тих росіян, які підтримують війну, тих, які мовчать про неї, і ті, які бояться встати з м'якесеньких крісел десь у Європі чи США і змінити свою рідну ту країну-терористку, країну-гній і країну-агресорку. На жаль, таку картину маємо станом на зараз, але на завершення нашої ефірної години я хочу нагадати вам про єдину опозицію до російського диктатора Путіна, українські сили оборони, і нагадати, що повсякчас мусимо допомагати їм і повсякчас нагадувати їм, що вони за нас там, а ми за них обов'язково будемо тут. І зараз я закликаю вас приєднатися до збору, який відкрила моя колега, ведуча 24 каналу Катерина Соляр. Вона закликає вас задонатити на 6-й батальйон «Грім» гвардії наступу «Буревій». Зараз їм потрібна надійна автівка. Я дуже сподіваюся, що вам вдасться приєднатися до цього збору. Кожен внесок є важливим і наближає нас до закриття банки на цю велику потребу бійців. Ціна питання – 350 тисяч гривень. Ми з вашою і з Божою поміччю зібрали уже 41% від цієї суми. І я дуже сподіваюся, що сьогодні нам з вами вдасться дійти до половини. Уже геть небагато залишилося. Я дякую також усім, хто продовжує допомагати українським силам оборони, хто продовжує приєднуватися і до зборів 24-го каналу, і до тих, які бачите у себе в стрічці, про які чуєте від рідних чи друзів. Це дуже і дуже важливо, і це наближає нас також і до здійснення однієї мрії на всю нашу країну. Дякую вам також, що були зі мною цієї інформаційної години. Зараз наша невелика традиційна перерва, тож після неї повертаємося до цієї студії обговорювати найважливіше. Не перемикайтесь.